сказали, що ми їдемо в Ровно Льгот на Русь. І так, ніхто нам толком не казав, що ми куди маємо їхати. Були там 3 тижні заглочення. Там розбиралися, хто які ці БТГР, розподіляли людей. І потім звідси вже толку, що поїхали. Ми писали військово, присяли, приймали. Контракт підписали. Так що ми застраховані. Цікаво, це страшні моменти, про які ми стараємося не згадувати. Ми обстріли і в окопах ночували, з автоматами постійно ходили. В обнімку, ще можна так сказати. Людина, істота така, що звикає до всього. І ми звикли. Що немає жінок в армії? Так, жінки військовослужбовці. Зонки племена, жіночі, які воювали. І в нас теж воювали в скіфах, теж жіночі такі легіони, образно кажучи, але воно підкреслює, що і жінка, і разом з тим і захисник. І це дівчата такі якби символ, символ і жіночності, і хоробрості, і патріотизму. І тому нам дуже приємно, що є в нас такі волинські дівчата, які не побоялися йти на схід і не кинули цю справу. Акція все-таки готувалася так спонтанно, чесно кажучи. Ми роздавали грошові сертифікати на 300 гривень в етноресторан «Панич». І коли я попросив знаних волонтерів, щоб вони номінували шанованих бійців, які хотіли би скористатися, які волонтери би хотіли вручити, один з волонтерів – це Костянтин Зінкевич, він, власне, вибрав цих дівчат. І щоб трошки їх розважити, підняти їм настрій, урізноманітнити їхнє дозвілля.